Вибори на Донбасі не на часі. Про це заявила канцлерка Німеччини Ангела Меркель. Із нею в Берліні зустрівся український прем'єр. Володимир Гройсман відзначив, із боку Росії та бойовиків щодня лунає з півсотні обстрілів. Меркель наголосила, за таких умов вибори неможливі. Спочатку потрібен мир. Меркель пообіцяла підтримку Україні в рамках нормандського формату. Натомість Гройсман закликав цивілізований світ об'єднатися та змусити Росію виконувати Мінські домовленості.